В июні музеєзнавці Тернопільщини під такою назвою Тернопільській школі правовому ліцеї номер 2 відбувся обласний форум представників музейної справи серед учнівської молоді. Під час заходу нагородили кращих, а школярі та педагоги представляли експонати своїх музеїв. Форум музеєзнавців на Тернопільщині цьогоріч відбувається вперше. Протягом 3 місяців спеціальна комісія вивчала шкільні музеї області. Усього їх аж 107. Підсумки підбили під час обласного форуму. Такі заходи доводять, що музейна справа є популярною серед учнівської молоді і невпинно розвивається. Перш за все хочу сказати, хоча ви є і юні за віком, але ви вже робите велику справу. Збираючи матеріали для ваших шкільних музеїв, ви не тільки долучаєтеся до того, що вивчаєте історію свого краю, але й ви, перш за все, це збережете і для своїх наступних учнів вашої школи, які можуть завдяки вашій праці, вашому особистому внеску вивчити і краще пізнати свій край. Сьогодні кращі з кращих приїхали до нас на цей форум презентувати, популяризувати. Популяризувати в першу чергу це пошуково-дослідницьку науково-краєзнавчу роботу, яка залежить від учнів, від педагогів, від методистів відділів освіти, які працюють, які надихають, які допомагають усім педагогічним колективам, дітям, направляють на правильну роботу для того, щоб ми мали успіх. Давні вишиванки, стародруки, речі, що належали відомим краянам. Усе це можна було побачити під час репрезентації учасниками форуму виставкових матеріалів, взятих із колекцій найкращих шкільних музеїв Тернопільщини. У Підволочиській гімназії, до прикладу, діє музей національно-визвольних змагань 20-21 століть. Вчителька історії навчального закладу та учні показують речі, які колись належали політв'язням. Надзвичайно цінним експонатом є оцей зразок взуття. Це виготовив мій батько. Мій батько був багатолітній політв'язень, малолітній політв'язень. Основа нашого музею – це є дослідницька робота наших гімназистів. Ми працюємо з 2004 року і зібрано надзвичайно велика кількість світлин, архівних документів, реабілітаційних документів про наших земляків. Я займалася науковою роботою, писала свою наукову роботу Малої академії наук. Мені цікаво вчити історію, досліджувати історію. У мене був прадід мій, Зиновій Береза. Він був у цьому підпільній організації УН-УПА. Він написав книжку «Щасливка історії як доля», у якій дуже детально розказуються такі різні моменти із його життя. А учні загальноосвітньої школи села Мильне Зборівського району привезли старовинні книги та журнали із місцевої читальні «Просвіти». Найдавніша датується ще 1860 роком, а це – військовий молитовник початку 19 століття. Школярі переконані, не знаючи свого минулого, вони не зможуть побудувати своє майбутнє, а воно таки за ними.